Ли, вставай. Віє вітер, та віє буйний дух. Будемо вмиватися. Чий, кого водиш? Кочергу Івана. Чуєш, а тепер ще він такий злий і строгий. Та ні, тільки на вигляд сердитий, а так добре. Там, де на тебе чекають, завжди гарно пахне. Ти справді сліпий? Вони ж діти, розумієш, діти. Та не діти вони, Іване, а солдати. Пацанці. Ти ж не вб'єш дітей, правда? Найдіть мені того сопляка американського. Андрій! Поводир. 12 листопада у всіх кінотеатрах.